У селі Атмане Запорізької області впродовж декількох століть розташовували садиба та сади сім'ї Філібер, а їх хутори простягались від Мелітополя до Криму. Наприкінці 18 століття Луї Філібер приїхав до Атманаю, щоб продовжити розвивати свій бізнес. Тут він почав з продажу овечої вовни. Сюди отари пішки вели з Іспанії. Але запам'ятався Луї Філібер своїми конюшнями. Вони побудували конюшні, таких в Європі не було тоді. Це були цегельні розміром 100 метрів довжину і 6 метрів в ширину. Вони навіть цим хизувалися своїм родичам, що вони можуть тут таке побудувати. Але нинішні мешканці більше пам'ятають нащадка Луї Філібера, онука Миколая. Це пов'язано скоріше не з його заслугами, а з тим, що він жив тут у період кінця 19-го, початку 20-го століття. Наприклад, у мене бабушка 903 року була, вона навіть у нього працювала, знали його. От у мене сусідка живе, жіночка, то її дідусь був кучером у Філібера. Місцевим жителям найбільше запам'ятався цегляний завод Філіберів. Саме з нього йшла розбудова усіх споруд, що належали сім'ї – від садиби до будиночків прислуги. Побудували цегельний завод, з місцевої глини робили цеглу, яка в нас до сих пір кругом є, і ми її кругом використовуємо, тому що вона не розкисає, не опалюється, її в печах, обкладки колодязів беруть цю цеглу. Але сам рецепт, як її виготовляли, нам так залишився невідомий. На сьогодні від родинних володінь майже нічого не лишилось. З приходом радянської влади все було зруйновано, а те, що залишилось, зазнало перебудови. Філіберівську цеглу розкрадали та зводили з неї нові домівки. Але містяни не здаються і роблять усе можливе для того, щоб вцілілі будівлі стали історичною пам'яткою.